Євген Варун – лікар-анестезіолог. Сивочолий медик пишається тим, що в трудовій книжці має лише один запис. І пов'язаний він з обласною дитячою лікарнею на Космічній, в якій працює з першого дня. Пан Євген згадує, 40 років тому на усю Дніпропетровщину був лише один дитячий анестезіолог. Зараз – зо 200. Хобі чоловіка – фотографування. Зізнається, що за роки роботи назбирав чимало цікавих архівних світлин. Були в нас і праздники, були і труднощі. Я фотографував і готував такі от альбоми. Ну, вони посвящені різним відділам, починаю адміністрація, там, заведуючі відділеннями, ветерани. Я о прожитій своїй житті і роботі доволен, не жалею. Значить, я многим дітям лично сам помог, і той колектив, з яким я працював, більше 100 тисяч, коли там ми вважали на якийсь юбілей, було оказана допомога. Медична сестра Юлія Оксанюк вже 21 рік ставить на ноги хворих дітей. Для жінки це покликання. Згадує, як одразу після навчання потрапила до обласної лікарні. Залишатися надовго чи ні, сумнівів не було. Тоді були розподіли, так. Ну, я була взагалі не проти працювати в дитячій лікарні. Тому сюди прийшло. Це покликання, в першу чергу, так. Поділяє думку колеги і старша медсестра реанімаційного відділення Ніна Шевченко. В цих стінах вона працює 35 років поспіль. Розповідає, раніше рятувати маленьких пацієнтів було набагато складніше. Не було пульсоксиметру, все считали. А зараз все у нас автоматично, і перфузори, і інфузомати, і пульсоксиметри, і багато очень апаратів ШВЛ у нас. Чому тут? Тому що прикипіло. И я вижу плоды своей работы. Я никогда не смотрю на часы. Я всегда работаю сколько надо. На 2 часа позже, на 3, ночью вызывают, бывает. Якісне технічне оснащення – це вагомий плюс для сучасної медицини. Однак досягти гарних результатів без міцного колективу, в якому кожен працівник – особистість, було б неможливо, каже керівник закладу Олексій Власов. Ну, прежде всего, это, конечно, дух, боевой дух наших врачей, желание совершенствоваться, стремиться вперед, получать новые знания и внедрять эти знания в практику. Это желание спасать детей и сделать их счастливыми. Мы принимаем детей как из нашей области, так и из Луганской, Донецкой, Полтавской областей. Это самое мощное и самое потужное лечебное учреждение детское, которое может принять больных с любой патологией, с любой проблемой, с любой бедой, которая происходит с ребенком.